Я всіх вітаю з п'ятницею, всім бажаю мирного неба. Хочу подякувати традиційно Збройним силам України, коротко про стан справ в місті. В місті все тихо, спокійно, незначні повітряні тривоги, тому наголошую, що потрібно перебувати в укриттях під час повітряних тривог. Місто працює без змін, все в нас об'єкти критичної інфраструктури працюють, водопостачання, водовідведення. Хотів би сьогодні зупинитися коротко на нашому водопостачальному підприємстві, тому що сьогодні йде у нас жара, ми сьогодні бачимо, у нас не припиняється водопостачання. Хотів би зазначити, що ми дуже велику, значну роботу проробили з приводу водопостачання. У нас додаткові є свердловини, водопостачання, я сподіваюся, що влітку буде цілодобово і у всіх мікрорайонах, призупинятися водопостачання не буде. Ми провели в минулому році завдяки економічній допомозі з державного бюджету, ми поміняли всі підкачуючі насосні станції, зокрема обладнання на насосних станціях. Ми зараз економимо значну кількість електроенергії, звичайно, для споживачів, для мешканців міста негативна новина. Це те, що вчора виконавчим комітетом прийнято рішення про підвищення тарифів, але ми знаємо, що сьогодні за все треба платити, зокрема й за електроенергію, тому це топ-новина, скажімо так, негативна в нашому місті, але нам потрібно водопостачальне підприємство, щоб жило, щоб вода була постійно, водовідведення було постійно, тому переносимо вибачення, можливо, за те, що у нас підвищується тариф на водопостачання, але це не вимушена міра. Ми довго до цього йшли, з 18-го року не підвищувався тариф, тому сьогодні маємо те, що маємо. В іншому все спокійно, тому я традиційно дякую Збройним силам України. Всім бажаю мирного неба над головою. Всім дякую. Все буде Україна і слава Україні!